Є голова партії «Голос» Кіра Рудик. Пані Кіро, доброго вечора. Вітаємо вас в етері четвертого. Доброго вечора. Дякуємо, що долучилися. Ми от слухали вашу емоційну промову щойно. Чи можна говорити про те, що партія «Голос» за головування Святослава Вакарчука – це був один проект, нині партія «Голос» за вашого головування – це політична сила більш радикальна? Чи як ви би могли ще описати ширше ті зміни, які відбулися? Я б сказала, зараз партія «Голос» є більш рішучою. Нам часто закидали, що «Голос» не чути. Зараз я можу сказати з абсолютною впевненістю, з кожного питання нас чути. У нас є позиція з кожного питання, яке виноситься на розгляд Верховної Ради, яке є важливим у політичному житті і важливим для нашої країни. Сьогодні ми підводили підсумки року у Раді. Як, знаєте, всі професійні люди, які люблять створювати план, а потім дивитися, чи він виконаний, ми аналізували, що ж зробилося за рік і чи ми могли зробити більше. Як люди з бізнесу, люди з громадських організацій, успішні, професійні, у нас було багато ідей, які ми хотіли втілити. І ми розуміємо, що конструктив допомагає втілити такі ідеї. Сьогодні вийшов рейтинг, здається, «Слова і діла», де ми є другими після монобільшості по кількості виконаних обіцянок. Але їх могло бути більше, тому що ми працювали на конструктив, а потрібно було працювати на те, щоб закони виконувалися. Нам дуже хотілося, щоб президент виконував свої обіцянки, тому що те, що він говорив, дуже відкликалось нам. Тому що зміни, які потрібні нашій країні, вони схожі для всіх адекватних людей. Але ми бачимо, що зараз монобільшість зрадила цим цінностям, зрадила цим обіцянкам. І тому ми не можемо більше бути конструктивними, позитивними і тими, хто завжди підставить плече. Ми розуміємо, що тепер ні голосу. Жодного голосу монобільшості, наскільки я розумію, тепер від голосу. Все, що потрібно для нашої держави, все, що потрібно хорошим законам, які є правильними, ми будемо підтримувати. Але також ми будемо будувати альтернативний тіньовий уряд, де люди, які є адекватними, прогресивними і професійними, перш за все, будуть розробляти програми альтернативні, тому що зараз робить цей уряд, який є абсолютно непрофесійним і спрямовує свої дії скоріше на знищення того, що було побудовано, аніж на якісь гарні інноваційні ідеї. Скажіть, якби зараз уряд і парламент працювали як корпорація за рік, це була б успішна корпорація чи ні? Я скажу вам, ні. Мені здається, за рік ми могли встигнути набагато більше. Тут почули вас, прозвучала фраза, що монобільшість зрадила своїм принципам і обіцянкам. Пані Олю, ви як представниця монобільшості, по суті, чи я вам що відповісти? Насправді, тут дійсно, як в кожної проблеми, є дві сторони медалі, і тут одна частина цієї медалі мені відгукується і болить. Це діяльність уряду, який я теж не можу назвати професійним. Цей дерибан державного бюджету під покровом ковіду на речі, які є неприйнятними і взагалі не покликані боротися з коронавірусом. Це і деякі речі, які, наприклад, «Голос» схвалює, я не можу. Це те, що ми є зараз заручниками міжнародних закупівель в системі охорони здоров'я в результаті того, що виникла дебіторська заборгованість перед Україною на суму 7,5 мільярдів, і ліки цими міжнародними організаціями не постачаються, якщо постачаються, то за 18 рік, і люди просто з орфанними захворюваннями банально гинуть. Я сьогодні чула ваше запитання вашої представниці до заступниці міністра охорони здоров'я з цього питання. Воно мене відповідь не задовольнила, але мене не задовольняє участь в такому вигляді міжнародників, які займаються закупівлею ліків. З іншого боку, ми, наприклад, ухвалюємо абсолютно корупційний законопроект про гральний бізнес, позбавляємо його сплати податків до 2024 року, отримуємо не 8 мільярдів
а 180 мільйонів, можливо, отримаємо до кінця року. З іншого боку, є речі, які ми ухвалюємо, в тому числі в цьому брала участь і ваша фракція, це закон про вільний ринок земель. Банківський я не беру, для мене це насправді крах української фінансової системи і повна залежність до Національного банку і фонду гарантування, який є корупціоногенним. Тому мені багато чого відгукується в того, що ви говорите. Мені подобається працювати з Ярославом Желізняком, Галиною Васильченко в Комітеті з питань фінансів банківської діяльності, тому що більш конструктивних народних депутатів важко знайти. Але чи зрадила монобільшість своїм обіцянкам і принципам? Я думаю, що ми виконуємо наші обіцянки, але виконуємо їх насправді в неприйнятному вигляді. І в цьому я з вами згодна. Кіро, у вас репліка була, так? Так, а скажіть, що заважає виконувати? У вас же є зараз вся повнота влади, ви призначаєте уряд, президент на вашому боці, у вас є достатньо голосів для того, щоб провести, по суті, будь-який закон. Що заважає виконувати обіцянки? Насправді, як я думаю, недолуга кадрова політика. Те, що ми дійсно беремо в виконавчу владу людей, які цього недостойні і цього не варто, але не варті. Але насправді достойні люди, щоб пішли зараз у виконавчу владу, таких людей дуже мало. А ще тут їм має довіряти, будьмо з вами відверті, їм має довіряти президент, тому що кадрова політика зараз, по суті, не за Конституцією, а по суті, формується вона Банковій. І оця відсутність довіри до професійних людей, і замість того, що ми беремо професійних, ми обираємо зручних і зрозумілих, хоча мені вона не зрозуміла, ця політика. І тут я з вами повністю погоджуюсь. Потрібно змінювати Кабмін, потрібно наповнювати його дійсно професіоналами, але професіонали не завжди зручні. І професіонали в нинішніх умовах не підуть. Пані Олю, але ж ви можете не голосувати за непрофесіоналів. Ви можете не голосувати за Кабмін, де є Аваков. Ви можете не голосувати за призначення Степанова. Ви можете не голосувати за людей, які вже були у корупційній владі і зараз знову туди йдуть. Ви ж адекватні люди, ви розумієте це, ви бачите біографії людей. Чому у вашій фракції не знаходиться, як би це сказати, сильного духу для того, щоб цьому протистояти. Ви ж розумієте, що зараз саме виконавча влада руйнує країну. Не нестача гарних законів або нестача гарних ініціатив, а саме виконання недолуге того, що ми з вами приймаємо у парламенті. Якби ще правда... Це те, що болить нам, і це саме те, що змушує нам сказати, ну все, конструктивізм закінчився, нам потрібно чітко і жорстко висловлювати свою позицію, що ситуація в неправильному руху. Ну так, тут логіка, логіка певна є, якби ще тільки у монобільшості був інструментарій, як блокувати деякі пропозиції Банкової, бо бачимо нині по кадрових питаннях, ну запросто проводять потрібного міністра через процедуру ТВО і обнулюють монобільшість, якщо вона не підтверджує це рішення. Насправді, дивіться, тут я з вами частково лише можу погодитись, бо я ряд кадрових питань не підтримувала і не підтримую і зараз. Але тут є інша сторона медалі, ви також працюєте з нами, працювали конструктивно, просто я так розумію, що зараз виборча кампанія, ви нею теж займаєтесь, тому ви раніше були в опозиції, але в конструктивній, і те, що потрібно було підтримувати, ви підтримували і будете голос, підтримувати. Тобто ви це піар від голосу, сказали. По суті. Я думаю, що це настання політичного сезону передвиборчого, і я думаю, що нічого між нами, я сподіваюся, не зміниться, і так само конструктивно ви будете підтримувати те, що можете і вважаєте за потрібне, і критикувати конструктивно так, як ви і критикували. Насправді, тут ми з вами говоримо про ті речі, про які говоримо і дискутуємо щодня. Тому говорити так, що я підтримую ту чи іншу кандидатуру, я її підтримую, розмовляючи з нею на фракціях, на комітетах, так само, як і ви на комітет запрошуєте тих чи інших представників, які хочуть увійти в уряд. І те, що сказав Володимир, теж не можна відкидати, тому що уряд у нас
мав нас всіх на увазі подекуди, а тільки коли я приходжу на Кабмін і ставлю Шмигалю потрібні для мене запитання, і він мене в грубій формі не чує. Тому тут як ми в грубій формі, розкажіть детальніше. У нас був випадок. Це в приватних розмовах? Чи... Ні, публічно. Це все є в ефірі, коли я його запитую про одне, а він мене посилає до виборців. Угу. Значить, щось пропустили ми тут цікаве, треба передивитися. Пані Кіро, так, були певні там натяки на те, що це голос піариться. Ну і дійсно, сьогодні багато по соцмережах вас ледь не цькують, говорять про те, що якщо ви переходите в опозицію, то де були до того, чи ви були у владі, чи ні звідки переходите в опозицію. Ну і це пов'язують з виборчим процесом. Ви знаєте, це саме наші конструктивні, адекватні коментарі з приводу законів, саме відсутність наших, знаєте, таких неадекватних криків з трибуни про те, що все погано, все жахливо, і ми не будемо голосувати. Чому? Саме тому, що ви всі знали. Саме це і змушувало багатьох людей думати, що ми є при владі. І я вважаю, що для партії «Голос», як її голова, дуже важливо називати речі своїми іменами, що чорне є чорне, а біле є біле. А також важливо казати про те, що уряд не справляється, і не просто про це говорити, а формувати новий альтернативний йому. Так ви про це говорили, навколо себе. Ви про це говорили, проголошували, називали чорним, білим, нічого не змінилось. Просто вам потрібно йти на вибори, це зрозуміла ситуація, ви на них підете, я дуже рада, до речі. І серед вас дуже багато потужних людей, тому все нормально, це просто політика. Дуже дякую вам за підтримку. Також ми очікуємо великої підтримки від наших виборців, для яких тепер буде абсолютно точно зрозуміло, що партія «Голос» не є частиною коаліції, а вона є опозицією до існуючої влади і в парламенті, і на місцях. Наступного тижня і, в принципі, в подальшому, пані Кіро, чи якось вирішували вже всередині фракції, будете роз'їжджатись хтось по округам, хтось на відпочинок, чи дослухаєтесь до закликів Зеленського і залишатиметесь в режимі стендбай, в будь-який момент приїхати на роботу? Ми абсолютно точно наступного тижня будемо в Києві, тому що очікуємо як мінімум на одне позачергове. І я вважаю, що якщо, знову ж, монобільшість не пріоритизувала за важливістю закони, які потрібно прийняти, і все найважливіше ми приймаємо вже потім, ми будемо, звичайно, в Києві. А далі роз'їдемося по регіонах, тому що дійсно підготовка до місцевих виборів для молодої партії дуже важливим. Підтримка осередків, підтримка людей, які до нас хочуть долучитися. Тому відпусток у нас не буде, але зате буде багато роботи по всій Україні. Ну, до речі, в контексті майбутніх місцевих виборів, може, якраз користуючись тим, що ви є зараз в нашому етері, можливо, повідомити нам кілька нових прізвищ, кого «Голос» буде висувати на великі міста українські, зокрема, дуже Київ цікавить. Питайте мене, спитайте про Сергія Притулу. Будь ласка, хочемо почути, звичайно. Звичайно, такі рішення ми будемо приймати на з'їзді партії, який відбудеться всередині серпня. Саме тоді ви все дізнаєтесь. Ну, добре, я принаймні спробував. Можна в мене запитання? Так, будь ласка, звичайно. Пані Кіро, скажіть, будь ласка, у вас є кадровий голод, коли ви готуєте людей на мерів, на голів ОТГ? Чи відчуваєте ви, що немає дійсно компетентних, чистих, незаплямованих людей, які б хотіли піти з вашою політичною силою на місцеві вибори? Ви знаєте, кадрового голоду нема, але є недовіра людей до того, що вони можуть змінити щось на місцях. Це саме те, що ми зараз боремося, що люди, які є ефективними менеджерами, які є професійними, вони не вірять, що зараз, віддавши якусь частину свого життя і на виборчу кампанію, і потім на роботу у місцевих громадах або як мери, що вони здатні щось змінити. І моя задача зараз – це не стільки працювати з кадровим голодом. Мені здається, зараз, враховуючи ситуацію, що ми єдина політична сила, в яку можна вступити, і потім за це не буде соромно, а скоріше пояснити, що люди можуть робити на місцях, і отримати їх довіру, те, що їх час, їх енергія буде не витрачена марно. І саме своїм прикладом ми це будемо показувати.
Дякуємо дуже, пані Кіро, за розмову. Спасибі за включення. Спасибі, що от роз'яснили, обґрунтували свою позицію. Дякуємо вам, голова партії «Голос», народна депутатка України Кіра Рудик, вмикалася нашого.